Кінотеатр під відкритим небом. На літній сцені парку Шевченка знову показуватимуть фільми. Перший перегляд відбудеться вже сьогодні о 21:30. Всі охочі зможуть переглянути романтичну драму «До зустрічі з тобою». Та ще й повністю безкоштовно. Такий показ вирішили влаштувати громадські активісти. Вони організовували їх 3 роки тому, а нині взялися відродити традицію. У такий спосіб хочуть відволікти франківців від сірих буднів, аби вони просто приємно провели час. В повсякденному житті, в буденному, коли дуже багато клопотів, дуже багато роботи, не завжди знаходиться час для себе, для відпочинку. А це є хороша можливість так гарно провести час. І це повністю безкоштовно. Тобто якихось фінансових затрат теж не потрібно. Головне знайти час, бажання і хорошу компанію. Самі ж мешканці до такої ініціативи ставляться схвально. Дехто навіть пам'ятає попередні покази. Нехай показує, тільки за. Я колись навіть була попала на такий фільм. Правда, він був про щось про релігію, релігійне, але так, вечором посидіти, подивитися таке можна. А я? У нас якраз і не вистачає якихось ідеологічних таких програм для того, щоб молодь заохочувати до, ну, бути патріотами, напевно, України і так далі. Я думаю, що це позитивна ініціатива. А от щодо репертуару, то активісти кажуть, що в подальшому намагатимуться обирати таке кіно, аби задовільнити якомога ширшу аудиторію глядачів. Це будуть веселі або ж повчальні стрічки. Звісно, що публіка є різною, є хто любить різні екшени, хтось любить трилери, ще щось. А ми будемо старатися знаходити цю золоту серединку для того, щоб більшості могли глянути хороший фільм. І будемо вдячні також на те, що хтось, можливо, буде пропонувати свій варіант, щоб показати. Якщо ідея кінотеатру «Під відкритим небом» себе зарекомендує, фільми на літній сцені парку Шевченка показуватимуть раз на 2 тижні. Щоправда, це ще залежатиме від погоди. Ілларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.